Святое Евангелие поводле Луки кажет, что Найсвятейшая Панна Мария, народивши своего сына, поклала его в ясли, бо не було для їх місця в заїзді. На вспомін об гэтым, напередодні народження Пана, ми впригожуємо в наших домах ялин, святынях, а под ними ставим маленькие вифлеемские ясли с фигуркой дитятки Иисуса. Молимся до Небесного Отца, який з любові до людей послал в свет своего Сына, как мы были готовы с верою принять Иисуса в свое сердце. Святый Отче, Ты так полюбил свет, что послал нам Иисуса, Твоего милованного Сына, народженого с Панны Марии, как нас привести до Тебе. Нехай поводле Твоего благословления эта фигурка дитяти Иисуса, народження якого ми відзначаємо, буде знаком Його присутності і Твоєї любові. Добрий Отче, открий наше серце, щоб ми з радістю прийняли Ісуса і бачили Його кожним чоловіку, хто потребує нашої любові. Тобі хвала и пошана на все веки вечные. Витай, Мария, полная ласки Пан с Тобою, благословлена Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, Пан сам даст вам знак, Воздева зачней народить Сына, и даст ему имя Эммануил, что значит Бог с нами. Не бойся, Мария, бо знайшла ты ласку у Пана, вот зачнешь по лоні своим и народишь сына, и даси ему имя Иисус, и он будет великий, и будет названный Сыном Наивысшейшего, и даст ему Пан Бог трон Давида, батьки Ягоного, и владарец будет над домом Якова вечно, а владарству Его не будет конца. Не бойтесь, сказали ангелы, обвещаем вам великую радость, якая будет для всего народу, бо народився вам сьогодні в городі Давида Збавця, яким есть Христос Пан. И вот вам знак, знойдете немовля, сповитое и покладенное в яслях. Поводле старожитных пророцтв юдейских пророков, 194-ю Олимпиаду, поводле греческого календаря, в годе 752 от заснования города Рима, в годе 42 володарения Октавианина Августа, Цезаря Римского, коли во всем свете настал мир, пожадал Иисус Христос, спрадвечный Бог и Сын спрадвечного Отца, освятить существе про свое благословленное пришествие. Был он зачатый от Духа Святого, и после 9 месяцев
народився як чоловік в Віфлеємі юдейським з Дєви Марії. Святкуємо народження Пана нашого Єсуса Христа поводле тіла. Ах, убогий жолоб з небивалим дівом, тут у вигляді дитячі Бог лежить правдивий. Зимна сину Бога в кутку маленьким, Йон покинув край небесний, отримав стаєнку. Чи не мог ти, Божа, меч палац пригожий, ах, на что с чуденой ночью выбрал это ложа? Пред тобой с поклоном голову схиляем, меж живьолы устаенцы мы тебе витаем. С неба пробиваешь, нам грехи змиваешь, а змиваючи грехи все, слезы проливаешь. Злітуйся над нами, змий грехи сльозами, Богу серце у покори отдаєм і ми самі. Єсу Христе, Божие дитя, прими наши молитвы и песни, прими наши дары, нашу веру, надею и любовь. Наш Єсу, як і ляжиш в яслях, вірим у Тебе, хоч ти і народився в бідній стайні. Вірим у Тебе, Єсу. Повторяємо. Вірим у Тебе, Єсу. Хоч глядим на Тебе, слабая немовлятка, вірим у Тебе, Єсу. Хоч приходиш на світ у бідності, вірим у Тебе, Єсу. Хоч ховаєш свою боскость, вірим у Тебе, Єсу. Разом з пастухами, які кленчать перед Тобою, віруєм Тебе, Єсу, Божие дитя, довіряєм Тебе, бо в Твоїм народженні сповняються пророцтви. Довіряєм Тебе, Єсу. Тому, що для нас приходиш на землю. Довіряєм Тебе, Єсу. Тому, що народжаєшся, щоб нас збавить. Довіряєм Тебе, Єсу. Тому, що даєш нас самий лепший приклад життя. Довіряєм Тебе, Єсу. Тому, що Твої ангели обвящають спокій людям на землі. Єсу, Божие дитя, ми вельми Тебе любим, тому, що Ти перший нас полюбив. Любим Тебе, Єсу. Любим Тебе, Єсу. Тому, що кличеш до себе простих пастухов. Любим Тебе, Єсу. Тому, що став до нас подобним. Любим Тебе, Єсу. За тое, что в яслях приносишь ахвяру. Любим Тебе, Єсу. Разом з мудрецами з усходу, які складають Тобі дари. Любим Тебе, Єсу. Просим Тебе, Божие дитя, благослови нас, батьков, святоров, наставников, благослови всю нашу батьковщину. Благослови Божие дитя. Благослови Божие дитя. Нас тут собраних в этой святыни и у всіх дітей наших. Благослови Божие дитя. Благослови нашу батьковщину. Благослови Божие дитя. Костел святый, миссионеров и миссионерок. Благослови Божие дитя. Всіх людей доброї волі. Благослови Божие дитя. Над нашей землей взошла зорка золотая.
і для всіх людей радосно мігає. Приходьте до Єсуса, бо Він нас чекає. Хто Його раз полюбив, больш не откладає. Приходьте до Єсуса, близькая дорога, бо в кожному костьолі знайдеш дитя Бога. Поклонимся разом Божому дитяті. О Божие дитя, укрытое в яслях, мы все спешаемся поклониться Тебе. Божие дитя, скарбов мы не маем, але Тебе серце наше складаем. Подякуем горячо Пану Єсусу за всі Його ласки, повторяючи разом. Дякуем Тебе, Божие дитя. Дякуем Тебе, Божие дитя. Маленькое дитятко, великий наш Бог, за тое, что народился в Вифлееме. Дякуем Тебе, Божие дитя, за тое, что хотел быть дитятком, як мы, как зразуметь и полюбить всех детей свету. Дякуем Тебе, Божие дитя, за тое, что показал нам, як повинны любить Небесного Отца и ближних людей. Дякуем Тебе, Божие дитя. Подякуем Тебе, Маті Єсуса и Святому Юзафу, повторяючи разом, любим Тебе. Мать, у бедной стайне, за Твою матчину заклопоченность про дитятка Єсуса. Любим Тебе за тое, что и нас любишь, як самая лепшая Маті. Любим Тебе, добрый Юзаф, за тое, что Ты рупливо шукав места для Марии и дитятки. Любим Тебе за тое, что не покинув їх одних, але клопотився про їх і про нас так само сердечно клопочешся з неба. Любим Тебе, Пане Єсу, сьогодні перед Твоїми яслями просим Тебе, научи нас, как мы становились больше подобными до Тебе. Просим Тебе, Єсу. Просим Тебе, Єсу. Ти, який народився в бідності, навчи нас розуміти всіх бідних і потребуючих. Просим Тебе, Єсу. Ти, Пане, не глядячи на тое, що з'являєшся Божим Сином, завжди слухав своїх батьків і був їм послухняний. Навчи нас любові в сім'ї і послухняності батькам і наставникам. Просим Тебе, Єсу. Ти, Пане, ішов серед людей потребуючих, хворих, терпячих, і нес їм добре слово і допомогу. Навчи нас бачити кожну чоловічу потребу і допомагати людям. Просим Тебе, і перепрошення. Пане, Ти терпів холод і бідність за нас, а ми часто мали обияковые и холодное сердце до Тебе и до близких. Шкодуем, Божие дитя, шкодуем, Божие дитя. Бедная стайня стала для Тебе притулком, а мы не можем контролировать наши жадания и капризы. Шкодуем, Божие дитя. Ти так шмат працював для людей, а нам так часто не хотілося вчитися і працювати. Шкодуєм, Божие дитя. Ти казав нам завжди молитися і не спинятися, а ми так часто молилися недбайно.
шкадуем, Божие дитя. Мы ведаем, что Ты пробываешься в нас у святыни, а мы так часто были неуважливыми в костеле. Шкадуем, Божие дитя. Як бетлеємські пастушки вернулися додому, прославляючи Пана Бога за все, що чули і бачили, так і ми хочемо вернутися додому повні радості і вдячності. Живи в нас, Божие дитя, а ми в Тобі. Зроби, как мы больше досконало належали Тобі і лепш Тобі служили. Хочем вернуться додому, повні радості і вдячності. Живи в сестрах і братах, во всіх школьниках, бідних і хворих. Всюди, де б тільки ми не знаходилися, будемо розповсюджувати Твоє володарство. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. Теперь и завсюди, и на веки вечные. Хвала на висинях Богу. Читайте книги пророка Исаии. Народ я не ходил у темры, убачив святло великое. Над жахарами країни смяротного тени зазяло святло. Ты помножил народ, величил радость. И он веселится перед тобою, як веселятся в час жнива, як тешится при поделе с добычей. Бо ярмо
що гняло його, і кій на плечах ягоних, і розгу пригнятальника ягоного ти зламав, як у день Матияма. Бо всякий бог воюючого жовніра і одіння, забруджене крив'ю, буде кинуто в пожар на єжу огню. Бо дитя народився нам, син дадений нам, і влада спочила на плечах його. І дадуть ім'я йому, чудовний дорадчик, Бог моцний, справедливий Отець, князь спокою. Буде великим панування його, і миру не буде кінця над троном Давида і над його володарством, якое ён умацує і підтримає у правосудді і справедливості від гету і навіки. Рупливість Пана могутця учинить гета. Гета – Слово Божие. Читання послання святого апостола Павла на Тита. Умиловані, з'явилася ласка Божа, збавчая для всіх людей, яка вучить нас, каб ми, одрокшиеся от безбожности и пожадливости свету, жили в теперешнем житті розважливо, справедливо и побожно, чекаючи щасливой надеи и объявления хвалы великого Бога, Избавцы нашего Иисуса Христа, який отдал самого себе за нас, как откупить от всякого беззакония и очистить для себе народ выбранный, рубливый у добрых учинков. Это Слово Божие. Дякую, Пане.
загад, зрабіў перапіс па ўсёй зямлі. Гэты перапіс быў першы падчас панавання Квірынія ў Сірыі. Пайшлі ўсе запісвацца, кожны в свой горад. Пайшоў таксама і Юзеф з Галілеі, з горада Назарета, в Юдею, город Давіда, званий Бетлеєм, бо ён быў з дому і роду Давіда. Каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім, якая была цяжарнай. Калі ж яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй, і нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго, і паклала в яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. Раптам з'явіўся ім ангел Пана, і хвала Божая асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. І сказав ім ангел: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа, бо нарадзіўся вам сёння в горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Христос Пан. І вось вам знак: знойдзеце немаўля спавітае і пакладзенае в яслях». І раптам з'явіліся анёлам вялікае войска нябеснае, якое праславляла Бога і ўсклікала: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі». Гэта слова Пана. Няхай словы Євангелія знімуть грахи наші. Христос народився. Христос народився, славі Його. Христос народився. Шановні, в часі Божого народження можемо і пожадано віншувати на протягу всієї октави, менавіта таким віншуванням, привітанням християнським, католицьким, як вітаються всі любячі Бога християне во всім світі. Со святом вас, поважані сестри і брати, з народженням Господа нашого Ісуса Христа, Збавителя світу і наших душ, і нашого покоління. І як Ісус сказав, до кінця світу я буду з вами. Чому? Каб нас вести до збавлення. Поглядите, такие моменты в нашем житті. Да, сьогодні велично виглядає гэтая святыня, як і всі святыні Білорусі. І во всім світі, на всіх континентах, да, кришечку нюанси, Африка не має єлочок, інші там ще по-іншому, але наколькі магчыма, все святыні сёння ноччу зіхацяць гэтым святлом прыгажосць, якая припадымае нас духовна, прыгажосць, якая кліча нас зірнуць в небо. І не толькі як тры каралі, якія ішлі паводле пуцяводнай зоркі, але зірнуць в неба паводле веры нашай.
І ось тут наші святині, як бачимо, хочуть промовити до наших серць, щоб ми сказали, хорошо нам тут бути. Але це не опошнє. Далі менавіто чуємо Слово Божє, яке нас закликає, щоб ми так само відкрилися душою і сказали, нам хорошо бути з Єсусом. Тому прийди Єсу не тільки в ясельки наші, пам'ятка, але прийди в наше живе серце. Але і це не все. Далі, менавіто наша просьба, Єсу, допоможи нам в этом харастве, в этом пекне, щоб ми витривали на протягу всього нашого життя, наших буденних справах, щоб це світло, этой пригожості ніколи не гасло, не згасало в наших серцях і любові до Тебе. І это не опошнє, бо осмеливаемся сказать Єсу, дозволь нам, допоможи в Твоей милосердности, коли ще переступить дом Отца Небесного, радости неба. Ось наша мета, шановні сестри і брати. І тому Костюл Христовий промовляє до нас регулярно в набоженствах, во великих урочистостях, як бачимо, беремо уділ, це все стукається до наших сумлінь, щоб ми захотели відкритися на эту пригожость Божию. Бо Єсус навчає, що ані ока не бачила, ані вуха не чула, что Отец Небесный подрихтовал в Володарстве Небесном для любящих Его. А что такое любящих? Верных. А что такое верных? Які завсюди пам'ятають і слухають Його святую волю. Ось, шановні, прийміть ось цей перший такий нашу зустрічу. Може, для многих я перед вами тут впершиню, бо ще недавно тут був інший продаж. Але і другий момент, над яким ми повинні задуматися. Господь кличе нас так, до этой взнеслости, пригожости, духовной, бо яна тоді окультуриває всього чоловіка до глибини сумління. Не просто, как только люди не бачили, все хорошо. Нет. До глибини нашого сумління. І тут, як не раз, приїжджає лікар до хворих. Конечно, не одразу. Ну, що тут такое? Ні. А так, вислухається, як свята приїжджає до хворих. А що у вас? А пан, пані, а як ви? Як життя, як що, як сім'я? Тобто, розмова, такое расположение, а потом, так, что тебе болить? Сповідайся, як свята приїжджає, і розпочинається сутність. Чому викликали лікаря чи святара? А не просто порозмовляли, ну, до побачення все добре. Ні. Лікар повинен конкретизувати, дати по
паводле почутого, яка є перша причина той чи іншої такої ще не вельми бачної там хвороби. Так само свята відчуває, який дух в сім'ї. Муж, жонка, батько, мати, діти, внуки, родичі, сусіди. І розуміємо, який стан духовний. І тоді розпочинається сповідь. Шановні, так само і ми сьогодні. Ми приходимо в урочисність Божого народження. Так. Радуємося, зустрічаємося. Але далі Ісус хоче не тільки щось нам порозмовляти і запитатися, але конкретизувати. Брат, сестра, а коли ви були в святій сповіді, як часто приходите в костел Дом Божий, як часто дома відбувається молитва, сім'я, разом, батьки, діти і так далі. Бо сьогоднішнє свято, воно так само хоче нас не тільки радувати, не тільки, щоб ми імкнулися до этой радости, до небозбавлення, але хоче нас Христос вилечити, остановити, очистити. Як не сьогодні, то коли. Наприклад, много людей, які приходять тільки Пасху посвятити. І тільки. І ненавіто тут вже ми маємо такий міні-екзамен. Бо, поглядіть, да, сьогодні йдуть повністю підготовки до Нового года, різні концерти, виступлення і так далі. Святочність, да, все на більш підйомі, але чому не про Бога? Бо обидно. Поглядите. Новый год. 2025-2026 грядет. А от якої події він бере свою лічбу? Разумеете, запросили суперстоляра, краснодеревщика, гості, в сенсі прибыть до нас і глядять на його всю меблю, ну, велично. І що тільки славять цю меблю, а до краснодеревщика, столяра, ноль внимания. Обида. Обидно. Тому сьогодні, да, дай Боже, рихтуємося, да, Новий год буде, і слава Богу. Але треба прийти до Ісуса. Єсу. От Твоего народження 2025 год. 2033 будемо відзначати юбілейний год покутов Ісуса Христа, коли йому було сповнилося 33 роки. Тому, шановні, сьогоднішня урочистість, іменно ось цей такий аналіз нашого сумління, він повинен бути, бо він вельми нам потрібний. Нам треба, щоб ми мали облегчене сумління душу. Полова різних проблем, хвороб, тяжкостей задля того, що тяжкое сумління. Не думайте, коли б це було не так, Ісус Христос не покинув би нам святую сповідь. Ви ведаєте перша сповідь, яку Христос сам провів. З ким?
апостолом Петром, який тройче одрокся від його. Помните в Євангелії? Єсус об'являється після Воскресення kolejny раз і кличе Петра: Петр, чи ти любиш мене? Так, пані, я тебе люблю. Другий раз: паши, опікуйся моїми овечками. Другий раз питається: Петр, чи ти любиш мене? Так, пані. Паши овечки мої. І потім Єсус третій раз: Петр, чи любиш ти мене? Петр обмяк. Зрозумів, об чим Єсус допитувався, бо тройче кричав: я не ведаю його. Не ведаю, про кого говориш. Не признаюся до його. Ось вам сповідь. А думаете, что он не пам'ятав про это? Я говорить, традиція подає, що Петр все життя плакав, що в його від сльоз були такі брузди на твари за свою измену Христу. І він би носив то все життя. Але Єсус пробачив, обняв, і Петр визволився з цієї біди. Так само, коли б і Юда вернувся до Христа, думаєте, Христос би йому не простив? Скільки серед чоловічства сьогодні і до наших днів, і століттями назад різних преступлений, величезних. І що думаєте, коли чоловік чи люди шкодують, перепрошають, Господь не буде милосердним? Нехай навіть полвічності в чистилищі, але таки отримає колись пробачення і небо. Тому, шановні, я не просто сказав, що приходить врач, між іншим декілька слов потім про болезнь, так само, як святар приходить до хворих, порозмовляє з сім'єю, відчуває ситуацію а тепер давайте сповідатися. Чи виражаю вас з вашою хворобою. Тому, шановні, вельми важливо, бо Єсус приходить, народжається не тільки, щоб нас навчати, а нам допомагати, очищати, пробачати, щоб ми були щасливі, щоб наші душі сихотели, щоб ми хорошали душою. Это так важно. Важно для сім'ї. Щоб не були насупленные, як каже Святое Писання, нехай гневи ваші не тривають до заходу сонця. Чому? Що за суєвір'я? Бо що таке сон? Чоловік іде спати. Отключается. Что такое сон? Это якби засинає на вечность. Сон – это маленький такий алегорія, приклад, що колись ми одійдемо, завжди заснемо для этого світу. Тому і каже Святое Писання, нехай сонце, поки ви бігаєте, працюєте вдома, в сім'ї, во дворі, на праці, службі, как до вечера, поки йдеш спати, бо можеш не встати. Поєднайся, перепросися, подай руку. Если твоя корона, твоей величи золотая на голове, и она из-за для твоей покоры упала с твоей головы, не соромно поднять и снова поставить, накласть. Но если твоя корона гордыни глиняная, ни до чего, задумали мы так, и она упала, разбилась, такая цена этой короны.
И мы вызволяемся от наших слабостей. Иисус этого хочет. Тому и Он приходит сегодня до нас. Откривається нам знов этой величу Божої дитятки. Бо до дітей завжди і простий, і учений, багатий, і бідний, може завжди подійти. Що, як ти там, дитя? Так і ми. Але пам'ятаємо, що Єсус суддя живих і померлих. Тому, шановні, я ще раз менавіто керую ваші думки на велич святиня в общем світі сьогодні. Я не промовляюсь до всього человечества сьогодні. И это такая сила, ведь католиков одних в свете 1 миллиард 300 миллионов. Уявите, якая мощь молитвы заходит в небо. Народов. Православних маємо 170 мільйонів. Інших і так далі. І тому нехай ласка Божа, що більше і більше дає нам цей дар, менавіто довіру Богу. І нехай Божє народження радує нас, і віра, яка зорка, нехай триває завсюди, дякуючи нашій молитві, набоженствам і єдності з Костюлом, Папом Римським, сьогодні Львом XIV, біскупом нашим, митрополитом Юзефом, єпископатом, духовенством і нами, братами і сестрами, ми становимо одну Христову сім'ю. І щасті всім нам, Божа, на этой дорозі, життя земного і, дай Боже, небесного. Амен.
душ покой, взнесем до Бога и мы наши покорные просьбы. Молимся за святый костел, каб ён прославлял Бога и обещал супокоить людям. Тебе просим. Молимся за народы свету, каб убогое народжение Иисуса узбогатило их духовно и морально. Тебе просим. Молимся за жихаров Святой Земли, каб новородженный Избавитель принес им жаданный мир. Тебе просим. Молимся за померлых, как Бог дал им полноту избавления. Тебе просим. Молимся за нас самих, как присутный сярод нас Христос одарил нас лаской возрастания в святости. Тебе просим. Прими наши просьбы про заступництво Найсвятейшей Девы, якая зачала и дала свету Збавителя, Иисуса Христа, який живе и владарить на веки вечные. Номер 62. Пан з вами.
всемогутный, вечный Боже, во простоямницу целовленного слова зазяло для очей нашей души новое святло Твоей хвалы, как мы, познаючи Бога в бачной постати, были зим знесенные до любови небачных речаў. Тому небо и земля с захоплением спевают Тебе новую песню, и мы с усими хорами анёлов прославляем Тебе, Божа, разом с ними спеваючи. Милостивый Отче, покорно просим и молим Тебе, праз Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, как приняв и благословил эти дары, эти приношения, эту святую и беззаганную офиару, складаем ее Тебе, найперш за Твой святый католический костел. Будь ласкавый, одорвать спокоем, оховывать, яднать и кировать им во всем свете, разом со слугой Твоим, Папом нашим Львом XIV, Бишкупом нашим Юзефом и всеми, кто верно заховывает и вызнает католическую и апостольскую веру. Памятай, Пане, про слугов Твоих, наших дорогих, и про всех присутных, веру и отданость, яких Ты ведаешь. За них мы приносим Тебе эту офиару хвалы, и они так само не Тебе приносят, за себе, за своих близких, за откупление своих душаў, за надею на избавление и вратование, сносят свои молитвы до Тебе, до Бога вечного, живого и правдивого. В едности с усим костелом свету, найперш пошаную вспоминаем, благословленную завсёды Деву Марию, Мати Бога и Пана нашего Иисуса Христа, а так само святого Юзефа, обранника Наисвятейшей Панны, святых апостолов и мучеников Твоих, Петра и Павла, Андрея, Якова, Яна, Томаша, Якова, Филиппа, Варфоломея, Матфея, Симона и Тадеуша, Лина, Клета, Климента, Сикста, Корнелия, Киприяна, Лавренция, Хризагона, Яна и Павла, Костосму и Дамьяна, и про всех святых Твоих, прозим заслуги и молитвы, нехай во всем оховывая нас Твоя опека. В едности с усим костелом свету, Наисвятейшую ночь, сегодня, коли благословленная Мария в непорушном девотстве народила светлую Збавцу. Найперш с пошаною вспоминаем эту благословленную завсёды Панну Марию, Мати Бога и Пана нашего Иисуса Христа.
Пане, ласкаво прими, просим, гэтую ахвяру от нас, Твоих слуг, и от усёй Твоей семьи. Заховай дни наши в Твоим спокою. Збав нас от вечного осуждения и долучи до Твоих выбранных, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Просим Тебе, Боже, мocою Своего благословения, освяти эти дары и зрави их досконалой молитвой Тебе объявим, так стались они для нас телом и кровью Твоего наимилейшего Сына, Пана нашего, Иисуса Христа. Напередодни днем взял хлеб свои святые и достойные руки, поднял очи до неба, до Тебе, Бога, своего Отца Всемогутного, и подяку Тебе складаючи, благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас буде выдано». Подобным чином по вечері взяв эти почесні келих в свои святые и достойные руки, знов Тебе подяку складаючи, благословил и подал своим учням, кажучи: «Берите и пейте из его все, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таямница веры. Пане, мы слуги Твои и Твой Дух Святый, вспоминаючи благословленную муку и в воскресение, а так само хвалебное в небошествие Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем наисвятейшей величи Твоей, с Твоих даров и щедротов, ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавления. Взглянь на ее милостиво и спогадно, и ласкаво прими ее, як приняв дари праведного слуги Твоего Авеля, ахвяру патриарха нашего Авраама и святую беззаганную ахвяру, якую принес Тебе наивысший святак Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебе, всемогутный Боже, загадай своему святому Анёлу занести эту ахвяру на Твой небесный алтарь, продоблича Твоей Божской величи, как завсёды всем мы, якие удельничаем этой святой ахвяры алтара и примаем наисвятейшее тело и кровь Сына Твоего,
отримали щедрое, небесное благословение и ласку. Пам'ятай, Боже, про слугов Твоїх, які одійшли перед нами со знаком віри і спять у спокої. Просим Тебе, Боже, дай їм і всім, хто спочиває у Христі, пробивати у місці сутішення, святла і спокою, так само і нам, грешним слугам Твоїм, які сподіваються на великую милосердність Твою. Будь ласкавий, дать удел єдності з Твоїми святими апостолами і мучениками, з Яном, Стефаном, Матеем, Варнавом, Агнешкой, Цицилией, Анастасией и всеми святыми Твоими. Вяди, просим и нас в их супольность, не деля наших заслугов, але дякуючи Твоему пробачению, праз Христа Пана нашего, праз якого Ты, Боже, все эти доброты неспинно створаешь, освячаешь, оживляешь, благословляешь и нас ими наделяешь. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Отче Всемогутный, в едности Духа Святого, вся пошана и хвала, разу все веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас научив Єсус Христос. Тебе, Боже, збав нас від усього злого, дай ласкаво спокій у дні наші, нашому народу Білорусі, допоможи нам у милосердності Твоєї, щоб ми були завсюди вольні від греху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Збавця нашого Єсуса Христа. Отдай Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: спокій покидаю вам, спокій мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наші, але на віру Костела Твоего, і будь ласкавий, згодна з Твоєю волею, одарить його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на віки вічні. Спокой Божий, нехай завсюди буде з вами. Божого народження передайте ближньому і мені знак спокою.
благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, как ты вошел ко мне, а не скажи только слово, и будет здоровье наше. Тіла Христа, нехай заховає нас на життя вічне.
і годним життям заслужить лучность їм на небі, який живе і володарить на веки вечные. Пан з вами. Нехай вас благословить Богу всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа. Всіх вас сердечно віншую со святом Божого народження, ласки Божої от дитятки Єсуса, вашим сім'ям, особистим вашим житті, вашим близьким і своякам, всьому нашому народу, парафії, городу, Божої ласки і опеки Богородиці. Со святом, шановні, завтра маємо урочистость Божого народження на божественстві 9, 11 і 18. В 11 годин урочисте набожество так само і після якого урочистий Божого народження концерт органної музики. Такий подарунок всім, хто відає, многі приїдуть, і парафіянам, так само, як ласка Божия, нехай брує в нашому житті, в наших серцях. А наступні дні, п'ятниця, субота, раніцою і вечором 9 і 18. Запрошаю наступної неділі, 28-го, 26 Святої Сім'ї, і в 11 годин будемо нас служити святою літургію шановний архібіскуп Тадеуш Кондрушевич, якого ви всі так само добре відаєте. Тому закликаю, запрошую вас на це набожество. А в неділю розклад на наступні тижні. Щасті вам Божа, Христос народився. Слава Богу! Доброї ночі вам, з Богом, со святом. Хто жадається поділитися оплатою, бо вже так само після поздній вечір, то поділимося оплатою, пожадаємо взаємно так само Божого благословення і нехай хліб, здоров'я і спокій, нехай завжди будуть поміж нас і з нами. Запрошую. Подиходьте до алтаря.
слава, девочки. И маме, и доченьке. И Спасибо. дочь такой